Дивіться, добрий вечір. Коло ялиночки. Зараз покажу вам. Ах, як гарно. Як гарно. Красиво. Бачите, який в нас овруч гарний. Всі з наступаючим Новим роком. Всім міцного здоров'я, радості. Іду в магазин. Привіт, каже Дід Мороз. -4. Завтра в нас поїздка. Поки не буду казати, нехай буде сюрприз для всіх. Ух! Боже, не можна йти. Можна гепнути, все добре. Ой, як гарно. Яка ялинка. Це там, де фонтанчик був. Це парк наш, і там, де фонтанчик був, поставили, ось дивіться, яку ялиночку красиву. Привіт! Михайловича зустріла, йшов з роботи. Наступаючи всіх Новим роком. Щастя, здоров'я в Новому году. Спасибо, взаємно. Що, сьогодні трошки раніше приїхав? Хлопці їхали. Рідна мама моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля. І в дорогу далеку ти мене на зорі пробужала, і рушник вишивав і на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі пробужала.